15.08.2015 року о 4 годині 15 хвилин ранку до чергової частини Жовтневого районного відділу надійшло оперативне повідомлення про те, що на території Жовтневого району 9-ї міської лікарні стався вибух. Негайно слідча оперативна група була направлена на місце пригоди, де було з'ясовано те, що біля приміщення моргу знаходиться автомобіль «Опель», мікроавтобус, біля якого знаходиться труп чоловіка, а також дві людини з швидкою допомогою були доставлені до лікарень. В ході з'ясовування на місці пригоди було встановлено те, що стався вибух ручної гранати, яка була прикріплена на розтяжку. В настоящий час силами УВС міста Кривого Рогу та Жовтневого районного відділу проводяться всі необхідні слідчо-оперативні дії в рамках кримінального провадження, яке було негайно порушено за статтею 115 частю 2 Кримінального кодексу України, це навмисне вбивство. Як версії, які розглядаються по даному кримінальному провадженню, це злочин скоєно на підґрунтях особистої неприязні, злочин скоєно на підґрунті комерційної діяльності ритуальних служб міста Кривого Рогу, ну, а також злочин скоєно з метою якихось хуліганських дій. Цим людям, якщо, а я сподіваюся, що ці люди будуть найближчим часом встановлені, хто скоїв цей злочин, загрожує від 15 до пожиттєвого сроку ув'язнення, згідно частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. На жаль, у районі місця пригоди ні одної камери зовнішнього спостереження немає, але ж зараз проводяться слідчо-оперативні дії, де можливо встановлені камери відеоспостереження. Є деякі зараз оперативні позиції, яких, на жаль, я не можу ще сказати, які нам допомагають розкрити цей злочин. На даний час є версія, яку я озвучив раніше, і є люди, яких ми, так сказати, взяли у поле свого зору. Якщо розглядати версію, що злочин скоєно людина, яка була в зоні АТО, це теж можливо, тому що зараз зброю на території міста вилучаємо, і Жовтневий районний відділ вилучає. Але ж всю зброю вилучити не можна, тому що її сховують, привозять, але ж всі заходи направлені на її вилучення. І, користуючись нагодою, до жителів міста Кривого Рогу хочу звернутися, якщо хто має яку інформацію про зброю, про вибухівку, негайно телефонуйте до 102. Це може врятувати чиєсь життя. Людям діяти однозначно, це телефонуйте 102, а міліція вже є особливий алгоритм, який розроблений Міністерством внутрішніх справ спільно з Міністерством надзвичайних ситуацій, що дозволяє уникнути трагедії при таких ситуаціях. В даній ситуації була зроблена розтяжка, зроблена професійно. Професійно, коли людина це зробила, яка хотіла, щоб в будь-якому випадку взрив пройшов, тому що другого варіанту там не було зроблено. В даний момент зараз прокуратурою возбуджено уголовне діло по факту злоупотребление должностным положением среди медицинских сотрудников 9-й горбольницы ведется следствие. Будут проведены необходимые следственно-оперативные действия, и кто-то понесет за это ответственность.